Одну з найбільших кількість учасників, понад 800 з близько 20 держав світу, зібрав перший кубок світу з карате ВКЦ, який серед інших видів спорту проводився в рамках міжнародних ігор бойових мистецтв. Приємно, що в ньому успішно виступила збірна України, основу якої складали вихованці Дніпровського клубу бойових мистецтв «Січ». Один з них, Арсен Галієв, завоював для нашої держави першу золоту нагороду серед дорослих, чим назавжди вписав своє прізвище і назву рідного клубу в історію Національної конфедерації карате України, паралельно виконавши норматив майстра спорту України міжнародного класу. Дуже здорово провів бої. Вот, на височайшому рівні кілька боїв закінчував досрочно. Дві бронзові нагороди на турнірі по одній у командному заліку і особистому здобув молодший одноклубник Арсена Даніл Шапран. Загалом власним досягненням серед такої кількості суперників юнак залишився задоволений, хоча, говорить, міг виступити і краще. Тим паче, що для подібного мав гарний потенціал і підготовку. На жаль, цього разу піднятися вище третього місця йому завадила травма. З іншого боку, у ході звітних змагань він отримав незбагненний досвід. Я завжди вірю, що я можу стати першим, я можу бути кращим. Но я уверен в своей победе, потому что я получил достаточно много травм и своим результатом я доволен. Я считаю, что я очень хорошо выступил, так как было очень много сторон участников. Было очень тяжелое соперничество, и каждая сторона старалась вырваться вперед. В унісон Даніїлу про набутий незбагненний досвід за підсумками звітних змагань стверджує і Аліна Павлюк. І хоча вона залишилася без нагороди, фінішувавши п'ятою, засмученою дівчина не виглядає. Говорить, що за допомоги них отримала можливість особисто пересвідчитися, на якому рівні наразі знаходиться і над чим працювати далі. Для мене п'яте місце – це доволі велике досягнення. Було дуже багато учасників і... Для меня это большой опыт, потому что набралась я намного больше опыта и поняла, на каком я уровне участвую. На рівні Аліни у межах першої десятки завершили змагання усі без виключення вихованці спортивного клубу бойових мистецтв «Січ», кожен з яких відверто поділився власним виступом на турнірі. Мені все дуже понравилось і всі мої бої, все понравилось. Получилось хорошо кумите. Я раньше бил только руками, но теперь начал бить и ногой. Мне понравилось, я занял 4-е место в Минске. За таких обставин, звісно, залишився задоволений здобутком своїх підопічних. Зазвичай стриманий у виявах схвалення максималіст за характером як спортсмен і наставник, президент Національної конфедерації карате України, заслужений тренер України Сергій Шапран. Основне досягнення – це те, яке ми зараз, це дух спортсменів. Основное – это то, что они выдержали то напряжение. Команда сейчас в очень хорошей форме. Я как тренер реально, ну, редко когда говорю о том, что я доволен. Сейчас я, ну, практически доволен. Под большим впечатлением вернулись с этого турнира. И спасибо спортсменам. Украина опять была на высоте, играл гимн Украины, поднималось знамя. И все понимали, что, ну, мы приехали побеждать.